Спостерігачі, які не перший рік працюють на виборах, всі як один стверджують, що такого порядку, як 28 жовтня, вони не пам'ятають. Це стосується усіх виборчих дільниць, на яких побувала знімальна група подій. Від самого ранку і до вечора тут ані натовпів, ані черг. Все добре видно і спостерігачам, і відеокамерам. Одним словом, вибори до парламенту у Прилуках пройшли без зайвих порушень. Бажаючі проголосувати першими були ще до 8 ранку. Не спиться ж людям. На момент відкриття ось цієї виборчої дільниці в одному зі спальних мікрорайонів міста бажаючих проголосувати станом на 8 ранку було біля 7 чоловік. Цілу ніч не спав. Ждав, поки проголосувати. Чесне слово, не спав цілу ніч. Вдалим початком виборчого процесу задоволена і голова виборчої дільниці пані Світлана. Станом на 8 годину виборча дільниця 976 відкрилася без порушень. Явка членів виборців дільниці зібралася в повній кількості. Спостерігачів на цю годину 13. Але на протязі дня ми очікуємо прибуття міжнародних спостерігачів. На 8.30 проголосувало понад 42 виборці. Ми вважаємо, що це тільки початок. Люди приходять у гарному настрої, святкові. Взагалі на нашій дільниці повинні проголосувати 1999 виборців. Похмурий і дощовий, але теплий ранок неділі провів до виборчих дільниць переважно бабусь у хустинках, немолоді сімейні пари та чоловіків у костюмах. Всі вони звикли до дисципліни та пунктуальності, вважають за свій обов'язок перед державою проголосувати якомога раніше. У приміщеннях для голосування панує спокійна атмосфера. Наглядачі вічливими і коректними підказками допомагають виборцям, а ті урочисто отримують бюлетені, заповнюють їх у кабінках та гордо кидають у прозорі урни. Порушень нема ніяких і все йде тихо, спокійно. Часов на 11 явка більше людей. А на цей момент це нормальна явка? Так, да, нормально. Це ще... Ні, це я вважаю, що не замало. Я не перший рік працюю. Від самого ранку спостерігачі налаштовані оптимістично і не очікують фальсифікацій. Добре налаштовані і виборці. Вони чемно вітаються одне з одним, бо на дільниці майже всі знайомі та охоче спілкуються із засобами масової інформації. Прилучани від парламентських виборів очікують позитивних змін і для держави, і для місцевої громади. Та вірить треба, я ж не можу так казати, як бабочки старенькі, що та вони все купили, все буде по-їхньому, так не можна. Вірить треба, і коли віриш, тоді все справді. А виборець Леонід Якович так перейнявся відповідальним процесом, що в літнього чоловіка аж заболіло серце за долю рідної неньки України. Ну, ладно, пойду. Серце. За все хороше. Були серед виборців і такі, що не вірять у кращі зміни після виборчого процесу. Нічого не чекаю, як було, так і буде. Чому? Чесно. От я, якби я прийшов, так говорив коли-то Ляшко, коли вибирали оце Януковича, каже, ви думаєте, що і зміниться, як поставив Януковича? Того, так і ви там, Диму, ніхто не зміниться. Наш такий народ, розумієте? Лиш би мені було хорошо. А може, краще, хоча б не хуже, саме головне. Я думаю, що вряд ли щось зміниться. На виборчій дільниці номер 69, яка розмістилася у 10-й школі, найбільша явка виборців спостерігалася після 11-ї. З 11 до 2 часов, от, пройшло десь так, із списку 1312 виборців, де-то около 50%. Зараз, як бачите, явка немножко менша. От. Ну, ми надіємося, що 70% обща явка виборців повинна бути. Скаржиться Анатолій Кожушко і на малу явку молоді на його дільниці. На жаль, така тенденція спостерігалася по всьому місту. Молодь неактивно приймає участь у виборах і в будущем нашої країни. Ця ж таки дільниця запам'ятається не лише низькою явкою молодих виборців, а ще й порушенням. Станом на 12-ту годину дня спостерігачі помітили відсутність інформаційного листа про одного з кандидатів, але вже за півгодини порушення було усунуте. Виборців 77-ї дільниці, яка розташувалася у 12-й школі військового містечка, задобрюють смачними булочками і пиріжками. Святковий буфет тут розташувався перед входом до кімнати для голосувань. Можливо, тому виборці тут веселі і спокійні, а від того тепло на душі і спостерігачам. Станом на 12 годин вже проголосувало 363 чоловіки. Зараз проголосувало станом на 16.00 800 чоловік. В основному загалом виборців 1836. Без бою працює. На виборців, звісно, обходилось більше було, щоб... На сьогоднішній день прилучанам вибори до парламенту запам'ятаються відеоспостереженням та теплою осінньою погодою. Як вплинуть вони на долю країни, стане відомо згодом.